Мета хакатону – активізувати формування спільноти креативних підлітків, які хочуть створювати технологічні продукти, що будуть покращувати міське середовище. З 25 учасників сформувались 5 груп, кожна з яких працювала над своїм проектом. Всі учасники – підлітки, які прийшли в відбір для участі в заході. Вікова категорія в нас є від 13 до 18 років підлітки. У нас проходив відбір. Учасники подавали анкети. Анкети нас на журналісти про нас розповідали. Також ми по всіх своїх власних каналах комунікації, оскільки, наприклад, Робоклуб ІФ – це є освітнє середовище, тобто там теж є діти, яких ми залучали. Але в нас з цієї області приїхали зараз діти. За словами Христини, вперше проводити такий захід в Івано-Франківську було не складно. Я думала, що буде можливо важче в плані того, щоб шукати партнерів, ще якісь такі речі, але вроді Франківськ дуже хороше місто для таких штук, виявилося. Ми знайшли багато партнерів, багато підтримки. Хакатон проходить за підтримки генеральної Urban Space 100. Також організацією займався Робоклуб ІФ, освітнє середовище, також університет Короля Данила та Івано-Франківський IT-кластер. В кожної із 5 груп був свій ментор, який допомагав учасникам створювати проекти. Основна моя задача – це щоб дати їм зрозуміти, хто за що відповідає, так? Як проходить самий процес. Діти всі заряджені насправді, і можна спостерігати, що реально тут родяться круті ідеї, які в майбутньому допоможуть місту. Учасниця хакатону Ірина каже, що прийшла сюди з власного бажання і очікує від заходу навичок роботи в команді. Я хочу навчитися більше працювати в команді, адже тут ми розділилися на команди, в кожній команді по 5 людей, та ми створюємо якісь мобільний додаток, якийсь проект, можна сказати. Зараз ми створюємо додаток, у якому, от, наприклад, ви поїдете за кордон, і там ви хочете перевести ціну. Та за допомогою сканера ви зможете перевести з долара в гривні, з євро в гривні, просто на телефоні мобільний додаток. Команда переможець отримує призи від організаторів хакатону. Зокрема, рік безкоштовного навчання в університеті Короля Данила для кожного з учасників команди. Андрій Паньків, Ігор Струк, ЮА «Карпати».